Та навіть за таких умов, коли фактично третина України всіяна вибухівкою, наші аграрії працюють на полях. Так, вже засіяли ярими зерновими майже 97% від плану. А за окремими культурами навіть випереджають минулорічні показники. І докладніше про завершення посівної, вплив погоди на майбутній врожай та державну підтримку фермерських господарств поговоримо з Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю. Отже, посівна завершується в Україні. Розкажіть нам, скільки гектарів вдалося вже засіяти і які культури переважають? В цілому, дійсно, як ви зазначили, ранні ярі культури, такі як яра пшениця, ячмінь, горох, овеси, вже завершена посівна. Також вже завершена посівна з цукровим буряком, що приємно і важливо. Площі під цукровим буряком зросли навіть в порівнянні з попереднім роком. Тому цукру буде вироблено більш ніж достатньо. Пізніші культури ще продовжуються сівба, це соняшник, соя, і також частково ще продовжується посів кукурудзи. Якщо в загальному подивитися, то бачимо, що вже на 85, навіть ближче до 90% план, який стоїть в 13 мільйонів гектарів, виконаний. Тобто буквально там на початку червня, 5-10 червня, повністю посівна буде завершена. Цього року частка олійних культур, а саме сої, соняшнику, ріпаку, збільшилися. Пов'язано це перш за все з дорогою логістикою, відповідно зміною сівозміни під культури, які мають більшу ціну за одну тонну, за одну одиницю вирощеної продукції. Але знову ж, погодні умови в травні сприяли для того, щоб досить швидко наверстати те, що не дозволяли дощі зробити в квітні, і вийти на показники по посіву згідно середньостатистичного прогнозу місцями з запізненням до 1,5-2 тижнів, але наразі це не є критичним. Квітневі дощі заважали, а як травнева посуха позначилася? Треба розуміти, що для посіву ця погода була сприятлива. Далі важливо, щоб відбувалися хоча б короткочасні, але таки досить інтенсивні, в тому числі можливі грози, дощі. Тому фактично критичними будуть перші дві декади червня. Розуміло, що зробити такий прогноз на 3 тижні наперед дуже складно. Попередньо колеги з гідрометцентру кажуть, що в такі короткочасні, але досить інтенсивні дощі все-таки мають цей період випадати. Тому час покаже, ну ж для посіву це була сприятлива погода. Надіємося, що для вже вегетації росту наступні ці дві декади все-таки ці дощі відбудуться по всій території України. Ця посівна, можна сказати, вкрай небезпечна для аграріїв, для трактористів. Ми знаємо випадки, коли трактористи підривалися, хоча нібито вже і було оглянута ця територія, але все ж таки, от наскільки ускладнена посівна цією заміненістю територій і на чому то позначиться? Найбільші ризики наразі це в 3 регіонах. Перш за все це Харківська, Херсонська та Миколаївська області. Тут найбільші площі, які досі залишаються необстеженими і по яких є загроза мінування. В цілому, це такі пріоритетні площі, первинні, які в першій хвилі гуманітарного розмінування в плані, це близько 500 000 гектара. Дійсно, по них ще робота триває. Ми все-таки радимо дуже бути обережним, точніше до обстеження або розмінування не виходити в поле. Робиться все, щоб надати цю можливість під осів по більшості площі озимих культур. Але є різні випадки. На жаль, так і ви зазначаєте, все рівно трапляються і в інших регіонах, які були менш заміновані, але все ж були, як Чернігівщина, Сумщина чи Київщина. Тому, звісно, що ці 500 000 гектарів, скоріше за все, посіяні під ярі культури не будуть.
Це є негативно, але в межах масштабу країни і виробництва країни це не є критична площа, оскільки в нас наразі доступно понад 20 мільйонів гектарів до посіву, то ми розуміємо, що це менше 5% територія, тому навіть це декілька буквально відсотків. Тому для макроцифри і для продовольчої безпеки країни це не є критично. Але знову ж, в цілому, звісно, що це негатив, і зараз всі зусилля направлені, в тому числі міжнародна допомога, щоб це гуманітарне розмінування максимально швидко провести. Негативно все ж таки в чому? Ми втрачаємо у врожайності, це б'є по нашій економіці ще більше. Як це відчувають українці або ті ж наші союзники відчують? Звісно, що потенційно це недоотриманий врожай. На такій площі, наприклад, там, при середньостатистичній врожайності, там, взяти зернових 4-5 тонн з гектара, тобто ми можемо порахувати, що це 2 мільйона, 2,5 мільйона тонн зернових. Це, звісно, недоотримання врожаю, перш за все. Для макро, там, міжнародної продовольчої безпеки, такий об'єм не є критичним. Для внутрішньої продовольчої безпеки не є критичним. Але це є критичним для тих господарств з цих регіонів. Тому що в них, в багатьох випадках, це може бути 80 чи 90% площ. Тому, звісно, перш за все, також ми зараз працюємо з Європейською комісією для того, щоб виділити дотацію для цих деокупованих регіонів в розрахунку на один гектар. Надіємося, що це вдасться, і цього року можна буде і виплати, щоб хоча б частково підтримати цих виробників в їхньому очікуванні до розмінування і відновлення операційної діяльності. А що собою буде представляти ця дотація? Що ви пропонуєте? Минулого року виплачувалася дотація, вона просто була фінансова виплата, грошова виплата в перерахунку на один гектар. Минулого року, наприклад, це було 3100 гривень на гектар. Цього року поки що ще йдуть перемовини, важко зазначити, яка буде кінцева сума, але попередньо очікується, що вона збільшиться. І потім просто ці фермери зможуть онлайн через Державний аграрний реєстр подати заявку і фактично в автоматичному режимі отримати ці кошти в перерахунок на гектар на свій рахунок. Використати вони це як грант, тобто це безповоротна допомога. Використати вони зможуть на будь-які операційні цілі, які важливі для їхньої діяльності. От це ця грантова державна програма. Є вже її результати, і не лише в зернових, а от в садівництві, в ягідництві є вже результати. Так, якщо минулого року дійсно на гектар і на корів було виплачено понад 1,5 мільярда гривень, цього року, з початку року, вже працює грантова підтримка закладки нових садів або будівництво нових теплиць. Уже видано на 500 мільйонів гривень рішень на фінансування відповідних грантів. І фактично понад 200 мільйонів гривень буквально вже фізично виплачено цим підприємством. В цілому очікується, що буде посаджено понад 1300 гектарів нових садів, близько 15 нових теплиць. Це те, що вже прийнято рішення. І що дуже важливо, це означають нові робочі місця. Це, якщо ми говоримо по постійних робочих місцях, сумарно сади і теплиці, це фактично понад 1000, а сезонних це більше 10 тисяч. Тому ця програма показує результат, що дуже важливо, що вона продовжує діяти. Ще є в бюджеті близько 450 мільйонів гривень невикористаних. Тому ми закликаємо всіх бажаючих через портал «Дія» подавати заявки та потенційно отримати грант на закладку власного саду або будівництво власної теплиці. Пане Тарасе, давайте ще коротко тоді нагадаємо, які критерії, хто ті охочі, які можуть подати заявку. Фактично, основний критерій, що це українці мають бути, підприємство або фізичні особи, не принципово.
Важливо, щоб, звісно, в них була в оренді або у власності земельна ділянка, на якій вони будуть закладати сад або будувати теплицю. І співфінансування 70% дає держава, тобто заявнику треба мати своїх 30% від величини проекту. Ось це насправді такі самі основні фундаментальні вимоги. Я вам дякую, що знайшли час, до нас доєдналися і за всі ці докладні роз'яснення. Це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.